відрізняєтесь від інших людей, тому що вам Бог дав. І люди кажуть, хватить. До цього місця ми йшли з Богом, а далі ми вже самі з усами. Да? Ми підемо і будемо життя влаштовувати, як ми знаємо, тому що ми боги. Каже, якщо називає богами тих, до яких було Слово Боже, і ці боги, вони керують світом. Да? Але без Господа. Вони оставлені чого? Бо вони оставили Господа, Господь заставив їх. І каже, я покажу вашу мудрість, в чому вона. Що ви залишили мене, і ви говорите, ми боги, ми самі знаємо, як треба жити і поступати, і починають робити. І от позбочують. І от наступає час. Закінчиться війна, прийде мир, буде безпечність, да? І почнеться що? Правління. Єдине правління, яке буде вести людей. Тобто почнуться певні є закони, вони почнуться виконуватися в цій країні, почнуть виконуватися ці закони. І тим, хто каже, а ті, які бажають жити благочестиво, будуть гонимі на всякий час. Тобто і будуть нас знати, будуть переслідувати кого. Ті, які хранять істину і хочуть поступати по істині. А ті, які відвернуться від істини і навернуться до байок, і таких багато, і каже, якби хто проповідував, каже про крепкі напої, да, і всяку дурню, то каже, його б слухали. А як я, каже, вам говорю істину, каже Христос, то ви мене не слухаєте. Значить, ну як це так, що люди залишать істину? От я там дивлюся, продивлюся там всякі, там що скидають. Люди дурні, всяк вчать, і люди слухають того. Всякі заблучення, всякі все, щось люди до цього бусей ліпнуть. Як до того, що чому? Тому що коли ми читаємо Слово Боже, вникаємо в нього, у нас вузька дорога. Наша дорога звужується тому, що ми перебуваємо в Слові. Да? І Слово тоді перебуває в нас, тому що ми маємо так поступати. І це є вузька дорога. І тоді ми наражаємося на дуже багато спокус. Але, каже, з великою радістю приймаєте, коли попадаєте в спокуси. Чому? Бо йде переплавка, йде переміна вашого характеру, вашого життя, тобто воно зміниться згідно Слова Божого, коли ми приймаємо істину, поступаємо по істині, коли ми стараємося жити так, як написано. І коли хтось прийде і буде говорити вопреки цьому написано, то каже, да буде анафема, відлучи таку від общества, бо зведе общество. Але прийде час, що такі люди повстануть, і Павло каже, знаєш, що коли я відійду, із вас самих повстануть люди, які будуть говорити перевернуте. Для чого? Для того, щоб людей увлікати за собою, а не за Христом. Такі люди сюди були, кажуть, із вас самих повстануть. А то, що війдуть хижі вовки, це одне, але хто їм допустить війти в стадо цим вовкам? Тому що, каже, коли люди спали, прийшов ворог, насіяв свого. Да? Коли ми спимо, тоді ворог сіє. Да? Ми спимо, а він сіє. І приходить день, коли він сходить. І каже, Господи, хто то насіяв? Каже, враг чоловік. То каже, ми підемо повидьоргаємо. Каже, ні, все, ви проспали той час. Лишіть. Хай воно вже дозріває. До кого? До жатви. А що буде на жатву? Каже, я пошлю жінців і спочатку позбираю що? Полову. І пов'яжуть її в снопи. Велике зібрання. Багато людей. Багато чудес, знамен ложних. І люди будуть бігти туди. А там, де істину говорять, будуть маленькі зібрання, небагато людей, і це буде менших водних істочників. Наступить времена Ілії. Тобто водних істочників буде небагато. Каже, це, каже, безводні істочники, облака і мгли, які гоняться бурею. Їм готовиться мрак тьми навічно. Да? Вони, оставивши прямий путь, заблукали. Ідя по слідам Валаама, мзда неправедна, Каїн, вбивця брата свого за благословіння, завість. І Корей бунтують, постійно їм не так. Чому? Тому що грішать і постійно їм все не так. Вони не можуть покоритися істині, тому що в них вже друге насіння. Там, ну, зайшло в хату, і через це вони не можуть справитися з собою. Їх верне кудись в другу сторону, і вони впевнені, що вони йдуть прямою дорогою.
і так само вводять людей в заблудження. І все це буде відбуватися, і воно вже є. І то каже, якими ми маємо бути в житті, в цьому, якому, да, і в благочесті, щоб нам що? Щоб нам, ну, посісти славу Божу, щоб нам бути з Господом в вічності. Ми не маємо відпадати від слова і від благовістя, щоб завжди говорити людям про примирення. А вони кажуть, забороняють людям говорити завжди про те, щоб люди примирились з Богом. Да? Ми маємо завжди говорити людям за спасіння. І це маємо практикувати в житті, по тому, як Господь дає, про це маємо ревнувати, молитися, щоб Господи, щоб бути Його свідками, да? І свідчити, де приходиться. Там, де ми не хочемо. Плоті кров не хоче, але Дух нас побуджує, ми маємо довіряти Духові, відкривати уста, не соромитися і говорити за Господа. Каже, ми безумні Христа раді. Я б ніколи тут не говорив, цим людям я б ніколи не говорив, але мене Господь побуджує, там їду в таксі, розкажи за мене там, десь я там на вулиці, підійди до цього чоловіка, заговори з ним. На що мені треба? Хто ті люди? На що вони мені потрібні? Але ми довіряємо, ідемо, іспитуємо себе, досліджуємо, що ми в вірі, да? Довіряємося, йдемо, дивимося, благодать, що за нас потрудилась, слава Богу, ми в вірі, ми спасені, у нас є надія на вічне життя. Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати, то все це вірує, то спасеться. І от ми читаємо Слово Боже, стараємося жити по ньому і говоримо про те, що, каже, ми не можемо мовчати і не говорити про те, що бачили чи чули. А вони їм забороняли, каже, ми заборонили вам на крепко, щоб ви не говорили про ім'я Ісуса Христа. І це, каже, люди, які завжди забороняють говорити про Ісуса Христа, щоб люди спаслися. Чому? А на що вони нам потрібні? Ми добре живемо, наші діти з нами, у нас все добре, ми взяли все краще, і ми живемо собі, все, а той Лазар бідний там біля порога, ми через нього переступаємо, і Господь потім каже, ти вже отримав своє добре в житті, а він лихе. Тепер він втішається, ти страдаєш тут. І так може попасти, куди не хочеш. Бо не мав співчуття чи милосердя до ближнього. Хто мій ближній? Питання не то, якщо Господь призводить до нас якесь милосердя, співчуття, то це вже твій ближній. А ми не знали. Каже, а хто випробує серце? Хіба не знає? Себе обдурити можна, лукавить можна. У нас лукаве серце. Але на що це робити, правда? Що ми хочемо спастись, треба бути щирими. І через то, просто, що ти стараєшся бути отаким чоловіком, ти будеш мати купу проблем. Від кого? Від тих, які збилися з дороги правди, які пішли своєю дорогою. Вони завжди будуть тобі робити шкоду. Чого? Тому що там стоїть диявол. І вони будуть, ці люди постійно будуть шипіти на тебе, тому що вони дали місце не тому. І вони загинуть. І буде нам тяжко. Чому? Тому що ми будемо спокушувані саме через цих людей. Вони будуть говорити на нас неправду, будуть говорити, що ми обманщики, що ми, хоча ми поступаємо по істині, поступаємо по правді. І дуже важко буде цей час. Слухати легко, а жити буде важко, тому що всі відвернуться, почнуть лихословити тебе, в тюрму посадять, тому що інші, ну, або ти робиш так, як всі, дуриш на себе, і граєш у ці ролі, яких ми колись були в світі. Або ти стоїш твердо в істині і за те страдаєш, за це заб'ють тебе. Але ми розуміємо, що ми не вічно тут будемо скитатися на цій землі, що прийде день, ми розстанемося з тілом плоті, водворимося в Господі, так завжди з ним будемо. Якщо будемо старатися. І чого нам треба пильнувати постійно? Тому що, каже, пильнуйте, щоб вас що, не звели з Божої дороги. І тому ми молимося за людей, за спасіння, ми молимося за владу, щоб не було розділення в країні. Бо як будуть мятежі, революції, нас перших потягнуть і правильно зроблять. Чому? Тому що ми, коли було добре, ми не робили те, що Господь казав. Каже, моліться за людей, за владу, да, за царів, щоб не було що? Не було лихо в країні, бо буде лихо вам. Хто винуватий завжди? Євреї, віруючі будуть завжди винувати. Чому?
І це справедливо, тому що ми не стояли в проломі, ми заботилися краще устроїтися тут на землі і не заботились про те, як догодить Господу. А Господь сказав, найперше, прошу, звершати моління, прохання, благання за всіх людей, за тих, хто при владі. Для чого? Щоб проводити тихе і безмятежне життя, тобто безреволюційне. Да? Країну все хочуть поділити, багато корупції, багато людей, які мають гроші, і коли є гроші, хочуть влади, да? Хочуть керувати. І всі кажуть правду, а то все неправда. Да? І люди думають, хто краще говорить, тому і вірять. Але ми не маємо так вести себе, ми маємо дивитися, каже, по плодам їх узнаєте їх. Да? Але люди часто дивляться на те, що їм покажуть, і за тим ідуть. І через то, каже, блага тобі країна, коли тебе цар з благородного роду, тому що воно все одно інертно йде, да? Но наш род благородний в чому? По вірі в Ісуса Христа, ми благородні, якщо ми в ньому перебуваємо. А якщо взяти, якщо ми будемо жити по своїм характерам, по тому, що нам передано від наших попередників, хай Бог милує, щоб ну, їхнє життя було важке, бо за Богом не йшли, йшли проти совісті, проти Бога, то наше буде ще важче, ні? Але ми, каже, род вибраний, царственне священство, народ святий, люди, які Господь покликав. Каже, колись не народ, колись не помилування, тепер народ Божий. Каже, то нам краще, ми взяти від світу, да, вибрані, пересаджені з лісу у садок Божий. Господь оградив ну, садок, да, поливає його, постригає постійно, заботиться, щоб він що, плід приніс. Ми кажемо, вони мені принесли дикі ягоди. Чого? Все одно пішли своїми дорогами, все одно шукали свого, де і все. І поблудили. І недобре зробили. І каже, лучше б їм не знати путі правди, чим пізнавши і отако відвернутися від Господа. Як ми можемо відвернутися від Бога? Перестаньте читати Слово Боже. Перестаньте ходити в зібрання. Перестаньте молитися, тому що не будете читати, не будете молитися. Якщо будете молитися і не читати Слово Боже, то молитва ваша буде мерзота. Тому що будете в молитві говорити про суєтне, а не про те, що тут написано. І тому каже, хто пренебрігає слуханням закону Божого, того і молитва мерзота. Все. І кінець наш знову де. Там, де був, тільки набагато гірше. Каже, прийде сім зліших, захватить людину і, каже, буває останнє, гірше першого. Так буде з цим злим родом. В чому зло цього рода? В невірстві. Якщо ми не віримо Богу, Слову Його, то ми представляємо Бога яким? Лживим. Обманщиком, так? Да? Та ні. Ніхто так не каже. Діла наші кажуть. Так? Да? Якщо ми досі там не віримо Слову Божому, ми не молимося за обіжаючих, ми не благотворимо ненавидячим, ми не благословляємо кляну, і хто нас кляне, ми живемо по природі, ми нічого не зрозуміємо. Ми напрасно увірували, напрасно прийняли це Слово, тому що прийнявши Слово, ми маємо що жити по ньому і поступати так. Ну, старатися. І коли ми стараємося, тоді ми починаємо пізнавати Господа, ми починаємо зливатися з ним, одним духом, ну, стоїмо з Господом і наша душа преображається, і тіло наше звільнення получає, істинну свободу від всяких тих похотей, які були колись в нашому невіданні. Через то ми молимося, щоб Господь нас очистив від гріхів, які були в нашому невіданні. Да? Хто забув за очищення попередніх гріхів, той сліпий, закрив очі, не знає, куди йде. Воля Божого освячення ваше. Щоб ми розуміли краще і відвертались від гіршого. І вчилися. Це постійно нам треба освячення, постійно треба. Якщо є освячення, то буде що? І очищення. Вони нерозривно між собою йдуть. Якщо ти розумієш, щось краще зрозумів, що це неправильні думки в тебе, що це неправильно ти мислиш в серці своєму, ти починаєш боротися з цим, протистояти, воно втікає від тебе. Наприклад, протестанти дьяволу твердою вірою, згідно Слова Боже, і що, втіче від вас? І так каже, Царство Боже внутрі вас є. І отак ми преображаємося з дня на день. Відновляється наш ум через наш дух, який покоряється Слову Божому, іде переміна думок. Тому що з такими думками, як ми є,
як ми прийшли до Господа. Ми далекі від Нього ще, да? Ми близько стали кров'ю Христовою, тобто ми в Ньому і Він в нас, відродив нас, але по уму ми ще младенці, каже, да? Але каже, обновіться духом ума вашого. І коли обновлення було? Каже, був праздник обновлення, була зима. Саме печальне, що це дуже плохо, коли ум обновляється. Тому що це саме в спокусі, коли проходять випробування, всякі утиски. І оце саме кращий час для нас. Але для нас по плоті це саме поганий час. І часто, каже, горе народу, який сладке почитає горьким і горьке сладким, тьму почитає світом, а світ почитає тьмою. Люди не розуміють. Люди живуть по природі. Каже, вони як безсловесні животні, каже, водими природою, приготовлені на уловлення і істребління. Каже, злослові своїм істребляться. Почому? Бо що вони не розуміє правди Божої, усілять свою правду поставити, чи свою праведність. Вони не покорились праведності Божій. На що вони оставлені? Чому? Невірство. Значить, ми маємо слово вірити і так старатися поступати. Не просто вірити і не робити. Ми маємо вірити і приходять спокуси. Коли ми чуємо слово Боже, коли воно проповідується, воно завжди після цього приходить, що спокуса приходить. Ми маємо затвердити, почути матеріал, ми маємо поступити в спокусі так, як ми слухали. І щоб це так зробити, треба смирити свою душу, своє тіло, да? І покоритися що? Духу. І коли ми поступаємо по духу, як не присуще нашій природі, то ми набуваємо нову природу, природу Христа. Тільки так. І через це каже, з великою радістю приймайте, коли попадаєте в різні спокуси. І там понятно, чого це. Там теж описується все. Це написано. Римлянам 1 розділ, 15 вірш, трошки вище візьму. Отже, що до мене, я готовий благовістити і вам, що знаходитесь у Римі. Бо я не соромлюся благовістя Христового, тому що воно є сила Божа для спасіння всякому віруючому. Спочатку юдею, потім і єленові. Значить, благовістка, да? Це проповідь Євангелії. І каже, як проповідують, як не будуть послані. Є момент, коли Господь відділяв людей від церкви і посилав. Є, коли люди від церков посилали людей. Да? Це все називається апостоли. Чому? Апостол – це посланий. Були лже-апостоли, були лже-христи, як вони і будуть останнього часу, яких Господь не посилав, але вони пішли. Тобто можна йти в своє ім'я, можна йти ще в чиєсь ім'я, а можна й ходити в ім'я Господа. Через то ми в церкві, в тілі. І каже, ми зростати маємо в церкві, перебуваючи, не відставляючи свого зібрання, ми ростемо, аж поки прийдемо в возраст. І ми читаємо 13 розділ дій апостолів. В Антіохії, в тамошній церкві були вчителя і пророки. І Дух Святий сказав, відділіть мені Варнаву і Савла на діло, на яке їх покликав. Вони прийшли в певний возраст, виховувалися в церкві, зросли, да? І Дух Святий каже, відділіть їх. І вони їх відділяють від тіла церкви, да? Ну, образно, від тої общини, де вони є. І вони йдуть, і Господь їм допомагає в служінні, але їх переслідують, вбивають, нищать їх, да? А вони йдуть і несуть благовістку. Чому так приходиться страдати за ім'я Ісуса Христа? Да? Тому що вони переходять певні границі всяких князівств, да? Де князями є духи нечисті і подвергаються по плоті всяким випробуванням. Да? І читаючи Слово Боже, ми думаємо, що якщо то посланий Господом, то Господь должен їм зробити оазіс. Все зробити для них так, щоб все було добре і по плоті. Ні. Так не написано. І через те, щоб ми, каже, не соблазнилися. Да? Щоб ми не, ну, щоб в людей таке розуміння, що якщо Бог за нас, то хто проти нас, все, ми тут будемо царствувати на землі, все буде так, як тільки сказав, вже Бог собі все зробить. Царствувати ми будемо не тут. Да? Царствувати ми будемо з Христом, ну, коли
прийде певна переміна, царство світу зробиться царством Господа нашого Ісуса Христа. Ми будемо царствувати в тисячолітньому царствуванні з Христом, будемо вести війни з Христом і всі їх переможемо. Всі їх переможемо, бо всі вороги будуть скинути в підніжжя ніг, а підніжжя ніг – його земля. Значить, в тисячолітньому царстві вони всі будуть скинути. Останній ворог – це смерть, вона знищиться. Да? Бо ми розуміємо, що в тисячолітньому царстві будуть люди, які вийшли в перше воскресіння, і будуть люди, над якими буде мати владу смерть друга. Та нам треба хранити благодать, якою ми спасаємося, якою благодно служимо Господу. Над нами смерть друга влади не буде мати, якщо ми будемо достойні, да? Звання, яке ми покликані, бути називати з дітьми Божими і будемо рости возрастом Божим, не відпадаючи від благодаті, від благовіствування. Все це ми, ну і тут якби ця, тут говорить, я не соромлюся благої вістки, да? І він за цю благовістку в тюрму попав, да? І віруючі соромились до нього йти туди, в тюрму, да? Написано, що були моменти, коли його оставляли віруючі люди, да? Павла. І каже, при першій моїй відповіді нікого зі мною не осталося, всі мене залишили. Чому? Тому що не вміщається дорога Господня, да? Можна йти за Христом, коли не зціляє, коли добре біля нього, да? Але коли його на хрест повели, то вже небагато туди піде, чи якісь випробування прийшли, чекають, він вийшов в себе, щось з ним не те. І вже люди соблазнялися, вже люди відходили. І так в нашому житті буде все те саме, нічого нового не буде, все те саме з нами буде. І через то нам треба чого? Постійно перебувати в Слові Божому, постійно слухати Слово Боже, ходити в зібрання, щоб нам не відпасти. Да? Але буде час, коли такі зібрання будуть дуже маленькі. Тому що люди відвернуться від істини і обратяться до Бога. Чому? Тому що жити хочеться. Але ми розуміємо, що і певна влада, і все буде впливати на нашу віру. Да? Не будуть говорити, трошки тут відступи, трошки там відступи. А що тут такого? Тож владі таки не можна, треба всі равенство і братство. Що там було равенство і братство, що тут буде равенство і братство. Да? Це учення Антихриста. Це все діє заблудження. У нас равенство братства по ученню Ісуса Христа, да? Але не те, яке розуміють люди. А по Христу життя зовсім, ну, воно не природно. Нам по природі воно навіть не дано, це у нас немає навіть в розумі цього в наших умах, як воно правильно, ми часто чого ми. Ну, слухати, то каже, в устах, ну, солодке це слово, а в житті воно гірке стає. Тому що коли приходиться, коли тебе обіжать, треба помолитися за обійчика свого, тоді вже хтось мені не дає це робити. Хто це не дає? Плоть. Плоть вистає на душу, каже, забий козла, да і все. Що ти то з ним говориш? Да дай йому раз, як я колись давав. А вже ти розумієш, що треба цю руку прибити, розпинати свою плоть страстями на хресті, якого ти винесеш з собою. Для чого нам той хрест? Кожен день Павло каже, я вмираю, кожен день я себе розпинаю своїми страстями і похотями. Я можу сказати, що... Але він що? Смиряв себе, як і Христос. Смиряв, каже, він, будучи Богом, не рахував хищення бути рівним Богом. Да? Рівним Богу, каже, але він себе смирив. І був слухняний до смерті, смерті хресної. Каже, якщо вам так тяжко, то каже, то подивіться на того, хто претерпів таке від кого? Від грішників. Будучи праведник, і дуже тяжко, коли ти того не робив, коли ти старався жити добре, а тебе звинувачують в тому, що ти не робив, а звинувачують ті, які це роблять. І воно дуже тяжко, чому? Тому що душа наша, що? Ну, знімагає, нам тяжко на це дивитися і це слухати. Через то оці моменти, ну, це зовсім не те життя, як ми думаємо. Да? Ми зараз піду, скажу, зараз то, зроблю, каже, не ходи і не кажи, бо ніхто тебе не послухає. Чому? Вони не розуміють, вони не хочуть, тому що вони збочили, вони пішли другою дорогою. Ти потратиш напрасно слова свої.
То коли Господь скаже, йди, тоді підеш. І коли Господь скаже, сказати, скажеш. Да? Єремія каже, та я молодий, куди я піду? Він каже, куди пошлю, підеш. І що треба сказати, скажеш. Тому що Бог бачить серце, да? І Він нас покликав до другого спасіння. Він сильний звершити наше спасіння, так чи ні? Тільки нам треба що з нашої сторони? Довіра і прикладувати зусилля. Довіряти Богу і прикладувати на зусилля. Коли? Коли спокуса приходить. Коли між плоттю і духом боротьба, а душа вибирає. Каже, в людях добра воля. Бог за нас вибирати не буде. Вибирати має. Ну він сказав, я поможу вам. Якщо ви щирі і щиро будете поступати, то я вам свердлі не дам, а при спробі дам полегшення, щоб ви могли перенести. Тобто ми боремося, а перемога від кого? А може від нас? Ми ж боролися в світі, так? Да? І напоролися. Не змогли. А тепер можемо? Можемо. Каже, Павло, все можу, коли Господь укріпить, так чи ні? А Господь казав, сверхсили не дам, при спробі дам сили перенести спокусу. Тільки будь щирим, не лукав. І коли я кажу, я не можу, то я що, неправдомовець. І я Бога представляю яким? Лживим. Чуєте, ви часто можете говорити, і навіть не усвідомлюючи, що ви говорите. Ви самі руйнуєте самі себе. Не говорите, як Слово Боже, говорите так, як вам природа каже. Я не можу, скільки, я не спасуся, я то там. Слухайте, ну я не знаю, ну як таке можна говорити? Говоріть те, що сообразно здоровій науці. Я спасений, я все можу, Господь мені поможе, я пройду цю дорогу, Він мене спас не на гнів. Так чи ні? Ну, то треба сповідувати правильно. Коли будете правильно сповідувати, тоді що буде? Що тоді буде? Тоді прийде Дух Божий і підтримає вас. Тому що Він не діє проти Слова Божого. А якщо ви сповідуєте те, що тут написано, то каже «Вєрен», да? Який бодрствує над Словом Своїм, що воно скоро виконалося. І якщо ще він замедлив, не спішить, то воно буде, бо так написано. А коли? А скільки ще чекати? Скільки треба? І ще 820 разів, ну 821-й, получи свободу. То скільки раз? Ну а що? Комусь 1821. Кому як? А скільки, Господи, прощать брату моєму? Поки живий, поки на землі, прощай. Вийде з тіла плоті, вже що, нікому нічого прощати не треба, тому що нема боротьби вже. Ми прийшли з тіла плоті, водворились в Господі, так завжди з ним будемо. Все, слава Богу. Поки ми на землі, боротьба буде постійно. З ким? З плоттю і з кров'ю. Що це таке плоть? Плоть продана гріху. Кров послухалася, Єва послухалася. Да? Адама. І от зробили переступ, гріх. Але тепер новий Адам, Христос, і душа має покоритися йому, і тіло маємо смирити, і покорити теж йому. Да? І йти за ним, і тоді в дорозі, і дійдемо до досконалості, так, і переміниться, і зміниться багато. Ну, міняється наше життя. І каже, ми вже не такі, як коли увірували. Да? Коли увірували, було одне, а зараз вже друге, тому що ми з дня на дня на день обновляємося. І колись ми там боролися, плакали, постійно падаєш, що їм одне і те саме, скільки можна. Ну, забрати в тебе це все. Ти підеш за Господом? Та ні. Ти вже будеш король. В тебе грудь буде, як віндюка. Ти вже будеш гордий і крепко вже надіється на себе, що такий праведний крепко. І будеш принижувати других людей? Та ні. Ну, ти розказуєш. Це не від того, що ти говориш, а від того, що так буде. Через то ми йдемо, падаємо, немощами, обложимо, нас не виходить, встаємо, нужно признаватися, сповідуватися. Скільки? Поки не виростемо, певний возраст не прийдемо, да? А потім вже не падаємо, ще другим допомагаємо. Да? І так само, як ми колись мучились, вони мучаться, да? Ми їм допомагаємо, служимо. Мені не треба постійно бігати на ісповідь, як колись. Да?
як я увірував. Постійно, постійно, то там тренеся, там. Я вже більш-менш вже навчився ходити. Памперси вже мені не треба одягати, я сам можу собі справити нужду. А не так, що постійно мене треба пілінати, постійно треба подмивати мене, бо я постійно обробився, мені пече, мені тяжко, я кричу. Господь знову допомагає, знову мене, аж скільки я все время падаю на задницю. Ну, це не смертельно в дитинстві падати, правда. Смертельно на старість років впасти, то можна не позбирати себе. Вже сестрам, да? Опасно падати, бо докупи можна не зібрати. Але слава Богу, Господь допомагає, правда? Можемо все далі прочитати першим образом. Ми можемо по цьому, що ми говорили, просто прочитати першу главу Римлян. Да? Якби і ми там вже оте, про що ми говорили, ми взяли центр, з центру прочитали, але ми вже зараз з початку і до кінця прочитаємо цю главу, і нам воно вже більш-менш вкладеться, тому що важливо, коли ми вникаємо в Слово Боже трошки, говоримо, і воно вже нам краще дається. Пісання до римлян святого апостола Павла, перший розділ. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, обраний для благовістя Божого, яке Бог раніше обіцяв через пророків своїх у писаннях святих про сина свого, котрий народився від сімені Давидового по плоті і відкрився сином Божим у силі Духом святості через воскресіння з мертвих. Про Ісуса Христа, Господа нашого. Це тільки багато тут написано в цьому вірші. І підкорився, і відкрився Сином Божим у силі Духом святості через воскресіння з мертвих. Про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми одержали благодать і апостольство, щоб ім'я Його підкоряти вірі всі народи. Ми отримали теж апостольство чи ні? Так, да. Ну ми ще діти, ми ще не знаємо, що буде. Знаємо, що коли відкриється, будемо подібні йому, бо побачимо його так, як він є. Всім, які полюбили з'явлення його, да? Та написано, каже, я прийду і обітель в ньому сотворю. Я і отець прийдемо і обітель сотворимо. Коли? Коли покоримося Слово Боже, коли будемо жити по заповідям його, будемо рости возрастом Божим, прийдемо в певний образ і каже, діти, отроки, юноші, ви побідили кого? Лукавого. Лукаве серце людини крайні спорчено. Яков, як тебе звати? Яків, тепер ти звешся Ізраїлем, тому що ти, яка от поділена ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Ми ростемо, поки прийдемо в певний возраст. І ми можемо сказати, що ми вже не лукавимо, візде поступаємо, так, прямо все. Можемо так сказати, ні? А? Ні. Антона не може, а ви всі можете, так? Я теж не можу так сказати, тому що при певних обстоятельствах я можу сказати, я не знаю його, хто він, як Петро, не? Петро був щирий? Щирий. А що він відрився від Христа тоді? А? Бо був самовпевнений, але не впевнений в Господі. Ми теж впевнені багато що в собі, але ще, ми ще не в силі. Ми подростемо, тоді все поймемо. Про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми одержали благодать і апостоли. Благодать отримали? Отримали. І апостольство отримали, щоб ім'я Його підкоряти вірі всі народи, серед яких знаходитесь і ви, покликані Ісусом Христом, усім, що перебувають у Римі, улюбленим Божим, покликаним святим. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Все время мир, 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 мир. Що за мир? Храніть мир, да? Постійно нам говориться за мир. Я раніше взагалі не розумів, що той мир і що з ним робити, де той мир, який він той мир. Тому що я в мирі був, і я того миру не знаю. Але коли я прийшов до Господа, я кажу, храни мир і що? І храни благодать. Бо якщо нема миру, то благодать дуже тяжко зберігати. Ворог нас обманює, все хоче нас обікрасти. Да? Його намір каже, вкрасти. Що вкрасти? Те, що ми дорогоцінне маємо. І він дуже буде тобі пропонувати що угодно, аби тебе звести з цієї дороги, аби тебе обікрасти. А коли тебе обікрав, тоді все сиди, думаєш, що ти живий, але ти мертвий. І от
поки не покаєшся, знову не обретеш ту, будь ревностний і покайся. Перше за все дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові. Слава Богу. Свідок мені Бог, якому служу духом моїм, у благовістванні Сина Його. Духом моїм служу Господу. Да, а можемо служити духом, каже, непрестанно заблуждаються чим? Духом. Можна блудно ходити? Можна. Можна обмануться. Що без... Так. Бо я дуже бажаю побачити... Так, Боже, Та де то воно? Завжди благаючи в молитвах моїх, щоб воля Божа посприяла коли-небудь прийти мені до вас. Бо я дуже бажаю побачити вас, щоб дати вам певний духовний дар для вашого утвердження. Тобто, втішитися... Що це за дар? За який він дар говорить? Духовний дар, так? Да? Ми маємо духовний дар чи ні? Це що за дар? Хрещення Духом Святим. Ми хрещені Духом Святим. Це дар, який, каже, прийде, научить, наставить, будуще звістить нам, так? Да? Да. Докорить нас. Тобто свідкує совість моя в Дусі Святому, так? Да? Павло каже, значить, ми, каже, дар премудрості і ведення, так? Да? Тобто він нас запечатав, обітованим Святим Духом, день покаяння, да? Печать поставив, дав нам покаяння Бог. І ми отримали дар Духа Святого ще. Да? Для чого? Для кращого розуміння Господа і кращого путі в Господі. І каже, об'яснив йому краще, об'яснили йому путь Господній краще. Да? Там, кому? Аполосу, ученикам. Вони прийняли дар Духа Святого. Чому? Тому що він більше, він прийде, каже, не ставлю вас сиротами, прийду до вас. Да? Сирота той, хто не має усиновлення, хто не має Духа Святого, дара. Да? Коли він отримав дар Духа Святого, він має цим користуватися. Це як все одно, що отримав, прийшов виноградник Божий, і ти отримав цапку, лопату, да? Лійку, граблі отримав. Це дари Духа Святого. Духовні дарування для чого? Вони дані для церкви, щоб що? Гарно гребсти, ножниці отримав, обрізати, там то-то. Це воно для святих, да? Дар віри, дар слова знання, дар мудрості. Там їх скільки? 9 перечисляється, да? Дарувань, ми читаємо. Павло ще про більше каже. Що дати вам певний духовний дар для вашого утвердження, тобто втішитися з вами спільною вірою, вашою і моєю. Не хочу, браття, від вас натаїти, що я багаторазово намагався прийти до вас. Чого не прийшов? Хотів і не прийшов, намагався і не зміг. Та досі зустрічав перешкоди. А що ж тобі ставить ці перешкоди? Щоб мати який-небудь плід у вас, як і в інших народів. Через то ми маємо сказати, дасть Бог, буде Бог, живий буду, то прийду, поспілкуємося, та все ми маємо ще, да? За поруку мати Господа. У вас, як і в інших народів, я заборгував єленам і варварам, мудрецям і неукам. Отже, щодо мене я готовий благовістити і вам, що знаходитеся у Римі, бо я не соромлюся благовістя Христова, тому що воно є сила Божа для спасіння всякому віруючому. Спочатку юдею, потім і єленові. У ньому відкривається правда Божа з віри у віру, як написано, праведний вірою живий буде. Бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя, неправду людей, які придушують істину неправдою. Бо що можна знати про Бога явне для них, тому що Бог явив їм. Бо невидима Його вічна сила, Його і Божество від створення світу через розглядання творінь видимі. Так що немає виправдання. А оскільки вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували, а заметушилися в своїх мудруваннях і затьмарилося нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, збожеволіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини. І каже,
Ми поклоняємося Ісусу Христу, зображення зробили, що це Ісус Христос. Апостоли кажуть, що ми знали Христа по плоті, то нині вже не знаємо. Малюйте, що хочете. Богомази. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини. І птахів, і чотироногих, і гадів, хто там, леву, корові, хто кому там, хто зміям поклоняється, хто кому, правда, в світі є багато поклонінь. Господь сказав, не поклоняйся тому, що вгорі, не поклоняйся тому, що на землі, не поклоняйся тому, що ниже землі, в воді, не поклоняйся, не служи їм, тому що я Бог ревнитель, наказуючий вину батьків, дітях до 3-4 роду тих, хто мене ненавидить. Що ми будемо роздражати Господа, ненавидити Його, що ми покаємося, будемо робити те, що Він каже, правда? І ми були колись тьма, тепер світло в Господі. І оці свята всякі там, і Пасху, ну зараз друга Пасха в нас, да, там, напекли цих штучок всяких, правда, і будуть їх їсти. І казати, що це Пасха. Нема людей, люди поврежденого ума, не вежди вірі, заблудши. Раби всяких похотей, не можуть говорити істину, тому участвують в цьому всьому. Бога змінили на подобу образу тлінної людини, птахів чотириногих і гадів, тому і віддав їх Бог у похотях сердець їхніх у нечистоту, щоб вони самі сквернили свої тіла. Вони замінили істину Божу неправдою. Яйця покрасимо там. Булочки напечемо і будемо святкувати. Пасха наша Христос. Заклан за нас. Да? Ось таке свято. Безумство. Це язичество. Нічого спільного з тою Пасхою Ветхозавітньою воно не має. Це вся глупота. І якщо ми участвуємо в цьому, ми участвуємо в єднанні з демонами. Там посвячені, ще може хтось по немощі свої їсти. Те, що друге, то каже, ми вийшли. Не участвуйте в безплодних ділах тьми, але й облічайте, говоріть людям. Тому і віддав їх Бог у похотях сердець їхніх у нечистоту, щоб вони самі сквернили свої тіла. Вони замінили істину Божу неправду і поклонялися і служили тварі замість Творця, який благословений по віки. Амінь. За це віддав їх Бог ганебним пристрастям. Жінки їхні замінили природне єднання напроти природне, так само і чоловіки, облишивши природне єднання жіночою статтю, розпалювалися похоттю своєю один на одного, чоловіки на чоловіках сором чинячи, одержуючи в собі самих належну відплату за свій блуд. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, тобто в серці, не читали Слово Боже, не старалися так поступати, то Бог віддав їх перекрученому розумові, чинити непотребства, так, що вони сповнені всякої неправди, блуда, лукавства, корістолюбства, злоби, сповнені заздрості, вбивства, чвар, лестощів, лихих звичаїв, обманники, наклепники, богоненависники, кривдники, самохвали, гордовиті, винахідливі на зло, непокірні батькам, безрозсудні, непримирені, нелюбовні, клятвопорушні, немилостиві. Вони знають праведний суд Божий, що хто чинить так, варти смерті. Однак вони тільки самі таке роблять, але й тим, що роблять, сприяють. Відкриваємо 2 Тимофія. Відкриваємо 2 Тимофія, 4 розділ. Читаємо, як було нелегко апостолу Павлу, коли. Отже, засвідчую тобі перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який буде судити живих і мертвих у явленні Його і в царстві Його. Проповідуй слово, наполягай, вчасно і невчасно, викривай, забороняй, благай з усяким довготерпінням і повчанням, бо буде час, коли здорового вчення приймати не будуть, але за своїми примхами будуть обирати собі вчителів, які б тішили б слух, і від істини відвернуть слух і навернуться до байок. Але ти будь пильним в усьому, перенось скорботи, роби діло благовісника,
виконуй служіння Твоє. Бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав, подвигом добрим я змагався. Свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя, в той день. І не тільки мені, але й всім, що полюбили явлення Його. Постарайся прийти до мене скоро, бо Димас залишив мене, полюбивши нинішній вік, і пішов до Солуня. Крескент – до Галатії, Тит – до Далматії, один Лука зі мною. Куди вони всі пішли? Чого вони Павла вставили? Не поняв. Марка візьми і приведи з собою, той, що колись був не потрібний, да? А тепер потрібний. Марка візьми і приведи з собою, бо він мені потрібний для служіння. Тихіка я послав до Ефеса. Коли підеш, принеси Фелон. Фелонь. Поща. Який я залишив у Троаді в Карпа. І книги особливо шкіряні. Олександр Коваль багато зробив мені зла. Мідник, да? Нехай віддасть йому Господь за ділами його. Стережись його йти, бо він дуже противився нашим словам. При першій моїй відповіді нікого не було зі мною, але всі мене залишили. Нехай не зарахується їм. Господь же став переді мною і зміцнив мене, щоб через мене ствердилося благовістя і почули всі язичники. І я визволився б з левічої пащі. Інтересно. Давайте ми розберемо 13-й вірш і 14-й. Коли підеш, принеси Фелонь, плащ, який я залишив у Троаді у Карпа, і книги особливо шкіряні. Тут сказано про плащ. А що він його залишив в Карпа? Забув плаща. І ми читаємо, вже не раз говорили, в Ісаї написано, що як ревністю покриє себе плащом. Коли Ілля йшов і зустрів Єлисея, то що він зробив? А той робив, за плугом ходив, да? Землю горав. Він що зробив? Він взяв плаща свого, звернув і кинув на нього. І той що зробив? Оставив все і побіг за ним, да? Забив вали, спалив, поламав плуга, пожарив м'ясо, роздав людям, з батьками попрощався і пішов за Іллею. Все вставив, бізнес, все вставив. Чого? Бо той на нього плащом кинув. Каже, де Господь Бог Ілії? Да? Той самий взяв плащом, дав по воді, вода розійшлася. Будь ревностний і покайся. І твори попередні діла, а ні, то прийду і здвіну твого свічника і підеш блукати. І неізвісно, де взагалі вийдеш, куди вийдеш. Значить, плащ в Карпа він залишив, він оставив ревність. Да? Буває момент, каже, ти трудився для імені мого і не знемагав, буває, що руки наші опускаються. Чому? Люди плоскі, Олександр Мєднік, багато зла наробив мені. Що ти, Олександр Мєднік, хто ти такий? Змій який був? Мідний? На знамене. Це прообраз плоті. Але мідь – це якби прообраз високоякісної плоті. Получивши пізнання істини, отримали свободу, да? Але живуть за тілом. І каже Олександр Мєднік, багато зла мені накоїв. Бережи цього йти. Але він каже, на рукою в мене руки опустилися після таких схваток з людьми, з тими левами. Да? Він каже, коли я боровся з вірами в Ефесі, що толку, якщо мертві не воскресаємо, станемо їсти і пити, завтра помремо. Вони живуть, каже Бог, їх чрево, слави в срамі, вони мислять тільки про земне. Маючи Слово Боже, навчаючись кращого, да, але не роблять те, що треба. В тюрму не йдуть за ім'я Ісуса Христа, з другими не підвергаються ударам собі. Що? Хорошо устроїлися тут на землі, живуть собі. Закрили двері спасіння для других людей, взяли ключі розуміння, самі не входять і других не пускають. Так було, коли Христос прийшов в Ізраїль. І вони кажуть, ми діти Авраама, він каже, ви діти диявола.
А ті, які ви кажете, діти дьявола, поневолені ворогом, це діти Авраама, які хоч щось питалися робити, щось запуталися, не зрозуміли, ви не навчили, не помогли їм, того Лазаря не розв'язали, але прийде Господь і наведе порядок. Так що недовго нам осталося чекати. Да? Якщо ми чекаємо в терпінні, то Господь прийде і не вміє. Але прийде перед тим хто? Ворог душ людських і начне що? Нас збивати з цієї дороги дуже крепко. Тому що приходить що? Кінець його. І нам треба казати, то якими ми маємо бути в житті, щоб нам все це преодолівши вистояти. І бути якими перед Господом? В незабруднених одежах. Коли підеш, принеси нуфелон, який є, нуфелонь, плащ, який я залишив в Троаді у Карпа, і книги особливо шкіряні, вникай в себе, в науку Божу, займайся цим постійно. Він Тимофію каже, да? Ну і сам буває слабає, ослабіває. Він каже, три рази терпів кораблекрушення, був в глибині морській, да? Хто там ще був? Іона був. Чого ти Іона там був? Бо кіт ковтнув, а чого тебе кіт ковтнув? Тому що мене викинули за борт. А чого тебе викинули за борт? Бо людям зле було. А чого їм зле було? Бо ти пішов проти волі Божої, ти пішов у Фарсис, разом, замість того, щоб піти, куди ти не хотів, в Ніневію проповідувати. Все те саме відбувається. І Павло каже, три рази терпів кораблекрушення, був в глибині морській, да? Де він був там в глибині морській, да? На якій глибині? Він каже, знаю чоловіка в Господі, не знаю, в тілі чи поза тілом, був підхоплений в рай до третього неба, що не на третє. В тілі чи не в тілі, поза тілом, не знаю, Бог знає. Таким чоловіком можу хвалитися. Тому не тільки там був, ще може де побував, ні? Ми читаємо Слово Боже, воно не зовсім нам все вміщається, ми не все можемо розуміти, ми пропускаємо ці речі, ми просто читаємо, да? Але ми не зауважуємо для себе, тому що якби ми вникали в Слово Боже, більше розбиралися, то ми б більше розуміли його. Але це розуміння дається від нашого ума чи від Бога? А коли Бог дає нам розуміння? Коли ми в спокусі, вибираємо не те, що людське, а те, що Боже. Бог гордим противиться, смиреним дає благодать, благодать навчає нас. Значить, шкіряні книжки принеси, да? І філонь, тобто симфонію принеси мені, Біблію принеси мені, да? Ще щось принеси, там, якісь справочники, там все. Олександр Мідник наробив мені багато лиха, він дуже противився нашим словам. Багато наробив мені шкоди, і я через то, в мене руки опустилися з такими людьми мати справу. Постійно злословлять путь Господній, постійно противляться Господу, нас зневажають, нас принижують завжди, говорять про нас лихе, самі це лихо роблять, а нас звинувачують в тому. І після таких, якби такої боротьби, руки опускаються. Але каже, будь ревностний, покайся, твори прежні діла. Да? Значить, перестань обіжатися, перестань все, ти як воїн, підпережися, стань і йди. І часто нас б'ють по руках, часто може бути всякі спитання, ворог нам наносить удар, через людей так само може наносити, так чи ні? Але все це ми маємо перемагати силою Господа нашого Ісуса Христа. І що? Вникає в себе, і ми перестаємо слово читати, вже нам, ну, вже трудитися не хочеться, вже чого. Ну, вдарили по руках крепко. І коли б'ють по руках, хочуть вибити тебе, щоб ти вже відійшов від справ, да? Ворог завжди намагається що зробити урон. І з великою яростю нападає. Але через кого? Через людей так само. Робиш, але наша боротьба не з кров'ю і плоттю, не з людьми. Да? І ми переходимо з віри, віри, сили, сили, і пішов перший відповідь, потім другий відповідь пішов, да? А потім третій пішов до Господа. Так що наше життя сокрите в Господі.
Ми ще багато чого не бачимо, не розуміємо, але по мірі возраста ми будемо розуміти і пізнавати Господа. І каже, коли я був младенець, то по-младенчески говорив, по-младенчески розсуждав. Як став мужем, то став младенчеською. Тепер ми бачимо, як сквозь ту стекло гадательно. А немовлят спитати, то вони всі бачать. І весьма неплохо. Тільки не те, що надо. Діти граються в хаті, може ще в дворі, далі їх не пускають. Тому що вони все що. Їм треба ще вирости.